Ось так. Вдосвіта заходимо на позиції з військовослужбовцями Центру спеціального призначення «Омега» Нацгвардії України. А вже за декілька хвилин бійці знищать скупчення окупантів з італійської гаубиці. Якщо це та ціль, по якій ми вже наведені, то відповідно просто кожен підбігає, знає свою роботу. Зняли запобіжника, відпрацювали, доклали. Якщо це якась нова ціль, то відповідно коригуємо. Тобто ставимо новий кутомір, новий приціл. Знову ж таки навелися, доповідь. Працюємо. Постріл! Щойно військовослужбовці відпрацювали по координатам ворожої цілі. Їм знадобилося близько 30 секунд, аби знищити окупанта. Ми працювали по живій силі ворога, яка заховалася в приміщенні. В підвалах вони зазвичай ховаються. Ми дорозбираємо те приміщення, щоб вони вже звідти не вилізли просто. Це приблизно ворог сидить за? Кілометрів 7, напевно, десь в такому районі. 35-річний командир розрахунку на псевдо-ЕМО каже, з гаубиці відпрацьовують здебільшого по піхоті і легкій бронетехніці ворога. Спочатку нас коригують, є відеотрансляція, яка йде на КСП, і потім вже ми стріляємо. По відео нас коригують, куди попали, туди-сюди. Відповідно, ми вже поправляємо на гаубиці це все і працюємо далі. 23-річний побратим Емо на позивний «Єнот» зізнається, працювати з гаубицею подобається, бо одним пострілом можна знищити не одного окупанта. Моє завдання безпосередньо – це спорядити снаряд, підготувати його для роботи і, відповідно, під час стрільби його замінювати. У нас робота швидка, потрібно швидко відпрацювати ціль, відповідно, замаскуватися і в укриття. Маргарита Галіч, Владислав Кещук, Суспільне новини, Запоріжжя.